У цьому відео можливе вживання ненормативної лексики, воно не має на меті когось образити чи принизити і несе виключно розважальний характер. Всім привіт, ми продовжуємо проходити Stalker 2 Серце Чорнобиля. Сьогодні ми продовжуємо йти по основному сюжету. Покидаємо кордон і йдемо шукати лагер Іскру та Фауста. В минулій серії я... Кажуть, що в підземеллях мутантів повнісінько. Але ж і хабар хороший. В минулій серії я закінчив вивчати локацію кордон. Знайшли ось такий от чудовий дробовик. До речі, забув, який називається. Спас-14 чи як? Так. СПСА. СПСА-14. Мені подобається його розстрільність порівняно з Чейзером. Якого біса? Нормально, перевірочка. Артефактів, до речі, було мало на цій локації. Виконав нарешті досягнення вільний стрілець. Постріл в голову з станції 45 метрів. До речі, виконав її з цієї гвинтівки. Стріляв ось так от від бедра. Це барахло. Підрізати когось. З'явився. Ми перебили бандитів вже. Братани, прикрийте! Відскоюсь! Полився. Хлопці якось поганувато працює. Я персоним гранатом! О, куди вони стріляють? Засилі монками! Лімонку зарядив! О, давайте тоді дробовик. Оп! Так клинуло. Таке найцінніше заберу. О, ось якраз і кряка. Зараз перевіримо швидкострільність одного дробовика і іншого. Так. Зараз, давайте подивимося. Так, ось наш крякер. Ну так, набагато швидше стріляє. Багато ж. Просто думаю, може забігти на прощання ще до Сидора.
Нахер він нам потрібен, там до тихого зайду. Скинути зайві речі. Так, зустрінемося на цій точці. Так, ну що, я на місці. Можемо бігти. Кинув зайві речі. Так, хочу спробувати ще раз досягнення з гранатою. Так, типу не кинув. Дірвав же ж, тебе не зараховується. Ти не попав, не спорю. Можу не попадати, до речі. Вона може просто зриватися від того, що не долітає донизу. Хрін попадеш. Ні, я попадаю в неї. Але знаєш, що ще я бачив? Я бачив, це робили калашом. Не знаю, має це якийсь сенс чи ні. Це була оптика. Оптика на зброї була. І він стріляв по гранаті через оптику. Я не кинув. Тут я явно попав. Не працює. Не знаю. Щось не так роблю або не працює. Тут я явно її вбив. Так, це нам куди бігти, так? Нам потрібно ось сюди. Це нам потрібно бігти аж сюди до типу. Трон на елеваторі можна брати. Оце. Він іще. Таке вище. Не знаю, чому не працює досягнення гранати. Я вже її збивав і в польоті, коли в ворог кидав її. Треба ще спробувати гранату F1. А, диви, пустив фронт, ти бачиш? Тобто я його вже забрав ще тоді, коли я не знав про нього. То зараз мені дали його координати, але там вже порожньо. Тоді б зробили, що мітка не з'являється, так як я знаю, що там я вже забрав з фронту. Або знову його заспавнило. Так, ну тоді добіжу до тихого. Тут я не думаю, що буде цікавого. Просто буду бігти. В принципі, нічого цікавого не трапилось, лише он там, бачу, стадо кабанів біжить кудись. О, артефакти. Ми вже забирали його. Це вже стіни нарешті випаде. А воно медуза. Медуза. А воно вже була медуза. А, медуза. Здається, нічого цінного. І звичний захист від радіації. Біжать кабани, здається, на КПП. Опа, кабан потрапив в аномалію. Бути на поготові. Довго всі. Шут ношу. Перевіряю.
У нас хтось тут. Ти вже десь вороги. А, це той труп, який зник. Ті вороги, але я їх не бачу. Тут тоді, як ми йшли на кордон, вороги спавнилися тільки так. Їдти від цієї точки не міг. Так, ми вже майже біля Тихого. Цікаво, у Тихого є якісь завдання для нас? Трішки підкрутив графіку, добавив. Дальність зробив на максимум. А куди ділися аномалії? Тут були аномалії каруселі, ось рюкзаки, а куди ділися аномалії? Цікаво. Там схрон є свій забрав. Можуть зомбаки заспавнитись. Зараз до Тихого гляну, що є. Так, самого немає, так? До речі, вайпер зник. У гості на дикий? Та не бійся, не кусаюся. Тебе, так ми вже знайомі. Ну як там кажуть? Чим багаті, тим і раді? Медузу продати. Віддай за неї. 3000. А. А в мене броня є. В принципі, до такого особливого. Скільки кажуть медуза? Кажуть, таки багато. Хай забирає. А мені все рівно не потрібно. Багато на скільки важить. Кілограм. Ладно, Мимо. знали тоді. Я сподіваюся, тут ми зможемо перейти. Ми тоді ходили на базу Азимута сюди. Тобто нам ж ми переходимо. Ось це питання забрати. Тобто так само йдемо, як ми йшли на базу Азимута. Там ми не можемо пройти. Як гарно, коли нема перегрузки. Далі. По мишам. Десь треба будинок. Так, до знаку питання. Метрів. Ага, тут якась заброшена техніка. Піщаний кар'єр. Радіація там. Починається. Кровосіся, здається.
раз не попав. Попав. Винула. Та сука. Один. А не дохрена в здоров'я? Треба все довго. Промазав. Є. А! Козел. Живучий падла. Він тут охороняє. До речі, у цього дробовика дуже сильна віддача. Хоч і висока швидкострільність, але дуже висока віддача. Пол задирає так, що... Ну, цінного немає, локації. Я міг поставити питання. Нам сюди. Перша частота, дістати з табору. А, Ікар. Опа, щось є попереду артефактик. А тут десь полтергейст. Або контролер. Це дуже великі пси. Це баг, я не розумію, чи так і задумано. Я ж половили трохи. А, треба X, треба повільніше йти. Альський вогник. Альський вогонь. А Новий рік, подаруночок. Не знаю, чи сильний чи ні, зараз подивимося. Пастет. Укриття. Іде викид. Опа. Шукайте укриття. Ну, я так гадаю. А, йде викид, вже йде. 150 метрів. А куди мені викид бігти? Буду бігти за сталкерами. Мені здається, мені буде зараз торба. Перепуску немає. Пацани, куди бігти? Де укриття є? Атом. О, є укриття. То дякую, пацани, я зрозумів. О! Диви, як чітко ми прибігли. СФ мод. Я тільки за неї подумав, що десь вона тут знаходиться. Ось, диви. Станція обслуговування. Знаходиться ця гвинтівочка. Укриття, швидко. Як гарно все зівпало. Можна поїсти.
знайшли. Як же ж набридло консерви жерти? Вони ж хрін зна що. Ось роблять. СФ мод. 5.26. Ти легша. Тут виходить повний обвіз. Майже повний обвіз. А, диви, тут приціл інший. О, мені такий приціл більше подобається. Тут коліматорний приціл виходить стоїть. Розслаблятися. Один справді Стій! милість. Опустити Один зброю! ринок збирали. Каси. Ти не працює хрінь, а моя хрінь працює. Я так. Нарешті закінчилося. Все гаразд? Тоді виходимо. Оце я прибіг чітко. І, до речі, ще має бути у мене встановлений магазин більший. Повна модифікація. Хочу ці всі модифікації, щоб були зйомні. Так, ми на затоні виходить. П'яний кар'єр. Піщаний кар'єр. Скільки до нього? Ось тут, здається, на піщаному кар'єрі знаходиться артефакт пилка. Але треба йти вночі, десь о 21 чи о 22:00 треба йти туди. Там має активуватися аномалія. Є папи. Там взагалі сюди. Ще в нас 5 хвилин є часу. Ми можемо дочекатися. Можемо станцію обслуговування, тому що тут є панорамний коліматор. Погано. Панорамний коліматор. Перегрів. Ага. Але бач, панорамний коліматор, він не встановлюється на М. Хоча на цій М-ці встановлений панорамний коліматор. Але чому так? Чому не можна на М? Тут ріс або пікатів планка стоїть, що ще потрібно? Зорки. Пригаєш. А, вони ще перестрілювали. Кожен день одне й те саме. Так, ну, гальський блок ще. 12. Електрозахист.
Нічого особливого. Нічого особливого. Не бач, а ні, запрыгнув. Так, не вікна. Запрыгнув. О, тут якась загадка, дивись. Здається. Не впевнений. Байка. Бійка. Ковбаси. До речі. Пах. По вагонів. Диму. Так, а от там, коли я біг від піщаного кар'єру, так, скільки? 19. Треба ще встати. На станції обслуговування, до речі, немає нічого. Ну, можливо, є десь детайники, якісь сторони, які не знаю, не бачу. Ну, окрім гвинтів. Ага, є якісь. А його не можна вимкнути. Має бути, значить, кабель. Або сюжетна локація. Це має від своєї будки йти кабель. Туди пін-код є. О, там бронік були. Бронік і сейф. Один код ми бачили, 2. Треба бігати шукати. Тож треба їх в правильному порядку. У мене тут напало стадо снорків. Довга перезарядка. Занадто довга перезарядка. Так, вже майже, точніше, вже 21. 15, я думаю, в принципі, спробувати. Якщо я не путаю, якщо це те місце, я пам'ятаю, що на Затоні. Бачу. 3 хвилини. 150, а то 200 метрів рекомендую зберігатися. Але тут має бути фіксований артефакт, архі-артефакт. Але у виходу бачив, були проблеми з його отриманням. Він міг просто не з'явитися. Це ще, якщо я нічого не перепутав. Не плутаю, архі-артефакт не ловить детектор.
Що я не переплутав з локацією. Мають з'явити блукаючі вогні. По 22-й. 20 секунд. Будемо чекати. Цікаво, вони з'являться у нас на очах. Або треба пройти саме о 20. Аномалія активувалася. Так, ну чекаємо. Я не хочу просто відкрити час ПДА і пропустити... О, збереження. І пропустити, як з'явиться аномалія. Так, не було збереження, що завантажився. Так, 22. Аномалія мала активуватися. Так, коротше, я трішечки помилився адресом, де знаходиться той артефакт, за який я вам розповідав щойно. Це не піщаний кар'єр. Він знаходиться ось тут. Ось тут він знаходиться. Ось вам орієнтир, ось такий ось ангарчик. Ось тут знаходиться це місце з артефактом і локація. Там о 22:00 з'являються вогники і тут знаходиться цей артефакт, щоб я вийшов. АПК, незрозуміло. Все, тоді ходімо далі по сюжетці. Ні, ми в принципі можемо пробігти зараз отак і забрати артефакт. Ніфіг делать. 1,3 кілометра всього лиш навсього треба пробігти. Але прикол в тому, що поки ми тут добіжимо, настане вже день. І скоріш за все, це поле артефактів не буде діяти. Думаю, можливо нам скинути зайві речі, щоб ми на швидку ногу бігли. Тут пас можна було б викинути. Давайте перевіримо, що у нас тут пальчик. Я вже зберігся, так, могли б не витрачати тоді час і бігти зразу туди. Метр, ну бігти далеко. Сюжетка ось де наша. Мимо сюжетки. Але збігати, в принципі, забрати бутилку і носити нормально речі без перегрузу. Я вважаю, тут круто було. Якби знайти якусь сумку. Кинути зайві речі. Тут вальнули. Конець. Ковта. Ого, тут абсолютно. Ну все жовтенько. Кілометр бігти так з перегрузом це буде довго. А, до речі, тут є сумка. О, ще один вагончик. На ньому має бути також цифра. Я так розумію, на вагончиках має бути. Немає. На даху. Бачу. О, до речі, схрон з'явився. До нього ще треба залізти.
Зараз знайду де залізти. Оце, мабуть. Нам якраз пригати. Так, ну... А ще вище. Так, добре. А туди як? А, ось треба перепригнути. Ну нам якраз зараз тільки пригати. Ну я б не хотів би сюди. А, диви, на крані вон цифра є. 6. Має бути якась записка за загадкою такою. А, вон де та сумка. Тобто, виходить, я не сюди заліз, да? То ось так зроблю. Угу. Так, ну тут потрібно було лізти не вверх, а отак іти на вагончик. І сюди. Будь на цей вагончик. Не впевнений. Опа! І аж на той вагончик. Так, ну я... Так, і сумка, здається, на АУ. Значок побачити. До речі, значок можна було побачити далеко звідси. Так, ну сподіваюся, це не дарма ліс. Ну, блядь. А в цих бункерах немає цифр. Ну тут залишати я точно схорон не буду, все поліся вниз. А ось здається ще одна помітка, цифра, це X, це мабуть десятка. 2, 6, 10. Десь має бути ще цифра. Так, мене там загризли щойно снорки і я завантажився аж тут. Але дивись, що я помітив. Ось 2. І мені здається, або це також замітка, і це ось 3. Ходить 2, 3. А що тут ближче? 2, 3, 6, 10. 2, 3, 6, 10. Зараз запишу. Так, коротше, ні, диви, новий план. Я знайшов таку ось помітку на наступній башні. Оком. І диви, звідти я бачу трейлер. Кійку бачу. Тепер я побачив на даху ще четвірка. 2, 4, 6. І виходить оця десятка. Тобто це 1, 0. 2, 4, 6, 1, 0. Давай спробую ввести один з кодів, тільки взагалі цифр. Тут 5... Ні, тут 4-значно, так? Раз, 2, 3, 4. Ну... 2... 4, 6. Хрестик це просить. Може і. Навіть не знаю. Десять не влізе. 4. Хрестик. Не знаю. Ходить код. А якщо це не X, а 8? Давайте спробуємо. 2, 4, 6, 8. Є. Ага. У нас тут за бронік. Яструб. Здається, яструб це один з найкращих бронежилетів. Ні. 41 тисяч. Має. ПСЗ 5i. Ну, тут треба дивитися. Набойчики, енергетики, бинти, течки.
Так, і все. Ну, тут ще є одна штука. Та бутилка вже йти пізно. Рано чи пізно вже майже сонце встало. Ще є якісь рубільники. Білі. Він вже діє. Є щит. Вимкнути, але воно не працює. Можливо, сюжетна штука. Так, раз сонце встало, тоді давайте йдемо сюди по сюжету. Потім, як стемніє, побіжимо за бутилкою. Тут спавняться вороги, і я не можу покинути світ. Нахуй треба ні. Так, я не буду тримати кіноліту. Я б, мабуть, навіть яструба скинув би зараз туди. Хай лежить. Мені зараз мені не потрібно. І невеличкий фрончик. Так, у мене є граната. F1 одна. Давай спробуємо її збити. Так, ось працює. Так, йдемо зараз на сюжетку, далі подивимося. І так, отрималися. Там би я далеко не йшов би. Твій хабар, мій хабар. Ти коньяки. Так, ну і що це зараз знову понагрібаю речей. А диви, тут ще одна така дирка є. І? Спиночку. Опа. Як ти? Гей, сталкере, куди намилився? Ваше діло. То Ікару, просто гуляю. Це справа. Не повіриш, до вас на базу. Треба дещо перевірити. Зараз не найкращий час, щоб чужинці по базі вешталися. Тебе чекає капітан Сенкевич? Зараз дізнаємось. Хоч- І, в принципі, нема сенсу вам допомагати це робити. Я тоді пішов.
О, треба було сюди барахло звалити. Візьму тільки те, що мені потрібно. Ну я б дістав би детектор. Локація. Дві артефакти. Ага, фармацевтична база. Зараз будемо на базу Ікару. Так, ну сьогодні в планах забрати все-таки архі-артефакт бутилку. Плюс 40 кг до переносу ваги мухри. Сталкере, ти на території варти. Тобі тут робити нічого, ясно? Ану, розвернувся і зник. Казати жетон. Ти нервовий. Вас людина, яка мені потрібна. У мене є дозвіл від полковника Коршунова. Ми тепер сталкерів наймаємо. Най буде хто завгодно, аби допоміг. Проходь. Командир у головній будівлі. У нас там тепер лазарет. А значок то відкриває всі ворота. Партії порядку. Рапорти щодо аномальної псі-активності пишуться невідкладно. На ім'я доктора Кривенко. Бланк і приклад такого рапорту є в медичному блоці. Знову вас тут база. О, є торгаш. Сержант Коте. Так треба було тоді барахло брати. От солдату коли добре. Раз, коли він їсть смачно. 2. Одягнений від трусів до броніка зручно. 3. З БК проблем немає. У мене з цим повний комплект. Не підкопаєшся. А от що там у солдатському розумі коїться? Командира проблеми. Мене в чужій голові лише її розміри цікавлять. Ніхрена путня. Так, ну я небагато йому скинув. Треба бігти, коротше, за своїм склоном. Мабуть. Забігай. Якщо тут ще є мій ящик, правда. О, є. Є. Ну, давайте тоді зараз зробимо так. О, ми зможемо наче поспати. Бігати за бутилкою. У пріоритеті для нас. Тому На будь-яке второй поверх. нездужання привід звернутися до лікаря. Солдати, Де там на Ненавиджу цю зону. нехтування будь-якими симптомами в умовах зони Я є тут приводом не для дострокового розірвання контракту. А Сізі бачив драбину. А, о. Зараз скину речі. Так, я збігав, забрав свій модно, башу, бронік, і інше на продаж.
Смертельно небезпечний. Мені як на чергування, так погода псується. Інше на продаж. До речі, знайшов тут її техніку. Щось конкретне шукаєш? Там зайве. Парський. Погано десь. П'яточка. Забіг. Тим більше без водиться. Ідем техніку. Солдати варти. Пам'ятай. Постійне дослідження Опа. аномалій смертельно небезпечне. Орбітура. Так, чекай, це я зайшов до медиків, ні? О. Франц Єремєєв. Сталкер? Раніше я тебе тут не бачив. Хоча мене самого нещодавно сюди направили. Попередній технік загримів до Баталова, тож тепер я за нього. Але сподіваюся, за ним не піду. Ну, давай, показуй, з чим допомогти. Бійця високої кваліфікації та самопожертви. Показуй, що Треба там тобі глянути на підкрутити. ястреба. Що там за модифікація? Ух, страшні долі потріпали. Модифікація. Вона без модифікації, так? Зменшення падінь. Сильність, дальність. Якщо я хочу бронебійність, то треба брати дальність польоту кулі. Нос плюс фактор. Вищої надії та додаткова герметична. Затримка дихання. Це положення голови дає змогу довше затримувати дихання. Але це ж тільки для оптику. От покраще. Так, а може він мені дати маску? Я тут не можу встановити. Встановити покращення, а для бронь не може встановити. Слабенький технік. Так. Але зачекаємо. Треба було подивитися. Гол! Говорити з командиром Ікар. Треба було подивитися на броню цю. Давай я зараз візьму. Коротше, я вже тут тупанув. Коротше, у яструба може бути. Так треба було. Коротше, може бути тільки один додатковий карман, тобто буде 3 кармани, один з них буде екранований. Це буде максимум 3 кармани. І кемелбек. Не броня. Фігня. От у циркона буде 5 карманів і 2 екранованих. Так. Шукаю, де там цей? Я чув. Далі. Я б не радив подвоювати дозування. Препарати мають накопичувальний. Капітане, виконуй! Це не найрозумніше рішення. Не найрозумнішим рішенням було чекати від тебе допомоги. Ти тут уже 2 тижні, а моїм людям стає все гірше і гірше. Іноді пацієнту має стати трохи гірше, щоб можна було зрозуміти, що з ним. Ситуація цілком і повністю під моїм контролем.
Це мене і лякає. НДІ час обіцяв мені найкращого спеціаліста. І де він? Хто мені скаже, що відбувається з моїми людьми? Я. Але на це потрібен час. Потерпіть, капітане. У вашого лікаря є всі необхідні препарати, а мої прилади моніторять ситуацію. Ви дізнаєтеся першим. Якщо я сам до того часу з глузду не з'їду, досить уже чекати. Вільно, докторе. Моя черга. Сенкевич, капітан Сенкевич. Тут будеш стояти? Ну, не збираєшся? Ладно, капітан Сенкевич, поїхали. Сталкер? Як тебе пропустили? Серед ваших людей є щур. Серед моїх? Брешеш! Я перехопив повідомлення про підготовку диверсії на Ікарі. Частота стара, ще монолітівська. Як і КПК, з якого зрадник виходив на зв'язок. Якщо КПК старий, то зможемо запеленгувати. Бля, будно це Кривенко. Понаставив усюди своїх хреновин і думає, що ми його не викриємо. Давай так. Я пошлю своїх бійців погуляти навколо табору. Про всяк випадок. А ти позбудься антен. Вони повністю глушать будь-який пеленгатор. Антени? Яку антенну? Хто такий Кривенко? Чому ти його підозрюєш? Ти ж його щойно бачив. Щур індиїшний. Тільки но в мене люди почали усіляки чути, а цей горобчик уже намалювався. З документами від самого Даліна. А я навіть запит до НДІ часу надіслати не встиг. Він за ці 2 тижні ніхіра не зробив, тільки локатори свої розставив для моніторингу ситуації. Я своїм людям вірю, а НДІшним либам не дуже. Навіщо потрібні ці антени? Ну, офіційно для спостереження за рівнем аномального впливу. А неофіційно мені ніхто не каже. Якби не папери від Даліна, я б цього Кривенка викинув в найближчу аномалію. Хай там вимірює вплив на свою дупу. Краще я спочатку з Кривенком поговорю. Давай. Тільки потім на кухню зайди. Вони там з Локшини на твоїх вухах вечерю на весь загін організують. Добре. Значить, сьогодні буде Локшина. О. Не обов'язково. Кривенко. Кривенко. Заховаємо. Кишені до огляду. Сталкер на Ікарі? Що ж, часи зараз дійсно нелегкі. Як ви себе почуваєте? Голова не болить? Може, паморочиться? Шкода, що немає потрібного обладнання, щоб щитати вашу псі-сигнатуру. З огляду на те, що тут відбувається, ніколи не завадить зняти контрольний зразок. Так, а що мені? Капітан хоче зламати всі антени. Яка ще псі-сигнатура? Як би вам це, щоб навіть сталкер зрозумів? Назвемо це відбитком пальця вашого розуму. Це не дуже науково, але сенс той самий. Нехтування будь-якими симптомами в умовах зони. А що тут власне відбувається? Всі впливи з невстановленого джерела і невстановленої сили. З невстановленими наслідками. Поки невстановленими. Я над цим працюю. З короткими проміжками для відпочинку. Усі рухання Мені вибирай. Капітан дуже незадоволений вашими антенами. Настільки, що навіть пропонує мені їх знищити. Варварство. Але капітана можна зрозуміти. Він непокоїться про своїх людей. Хай і ціною власної кар'єри. Викликає певну повагу. От тільки його жертва буде цілковито даремною, якщо ми не дізнаємося, що тут відбувається та хто це влаштував. Для цього ви мені і потрібні.
Маю інформацію про зрадника на Ікарі. Зможете його знайти? Теоретично. Треба зняти дані зі щитувальних антен, перш ніж він влаштує щось радикальне. Слід здобути докази, поки він їх не знищив. Здобув. Ані до Нагадую, більше. сонний солдат наражає на небезпеку всіх. Тому норми гігієни сну Як ці дані допоможуть зрозуміти, що тут відбувається? Зрозумійте мене правильно. Я, звісно, можу пояснити, але навіщо воно вам? Якби ви хотіли вислуховувати докладні пояснення, то пішли б у вчені, а не в сталкери. Головне, принесіть мені дані, а я вже зроблю те, заради чого мене сюди прислали. Домовились. Я добуду вам дані. З вами працювати саме задоволення, сталкере. Тримайте девайс для запису. І не забудьте сказати, якщо будете почуватися погано. Я завжди готовий допомогти. Флешка Кривенка. Але у зв'язку з обставинами допускається графік. Порожній високошвидкісний накопичувач даних, призначений для використання виключно для обладнання НТІ КАЗу. Брати дані з пси-антен. Далеко? А, це тут. А, ось і тут 3 штуки. Так, скоро вже час йти на полювання. Лампа і метелики. Так, треба якось звідти вибиратися. Чергування в ендічазі привіле усі артефакти, вимагає від кожного життя потрапити до класифікації, маємо може без винятку передані штатному черговому співробітнику ендічазу. Давай одразу розставимо все по місцях. Я тобі не радий. Таким ікар сталкеру нікому краще не бачити. Але раз тобі довіряє полковник, вважатиму, що голова на плечах у тебе є. Тут і зараз це плюс. Правило лише одне, дуже просте. Наказ не обговорюється, а виконується. Зрозуміло? От і добре. Сподіваюся, спрацюємося. Розкажи мені про Ікар. Ікар – форпост Ндічас. Його захист від зовнішніх загроз зі сторони боліт. Гарнізон невеликий, але для контролю важливого нам поки достатньо. Але як тільки я налагоджу тут дисципліну серед особового складу, полковнику Коршунову піде на стіл мій рапорт про збільшення штату. Не подобається мені бандитське кодло на затоні. Нахабніють. А крім того, тут достатньо місць, про які ми лише зі сталкерських байок знаємо. А самі їх навіть не розвідали. Так не має бути. Залишаються без змін. Вільний. Але у зв'язку з обставинами допускається графік скорочення. Вільний. Кровать погано застелена. Прохання врахувати це під час складання розкладу, чергувань та патрулів. Так, а там є ще поверхи? Де ці антени? 50. А, оце вона. Угу, високовато. Фішка ніхіна мене студа кидануло. Так, ну все, тепер мені вниз. Вихід. Перша антена ось. Те, що за двері мені цікаво. Нагадую, сонний солдат наражає на небезпеку всіх. Тому норми гігієни сну в розташуванні залишаються без змін. Можу зайти? Але у зв'язку з обставинами допускається графік з короткими проміжками для відпочинку. Прохання врахувати це під час складання розкладу, чергувань та патрулів. Так, а як мені на антенну залізти? Де вона? Полити. Метри. Тут рік за 2 рахувати треба, а то і за 3. О, Кривенка новий асистент. Так.
Люблять же ці інститутські на чужому горбу виїжджати. Прибрати зброю. Челіки лежать тут. Пором. Бандитики. Вони тут шукали, невідомо. Дай мабуть, вони знайшли не те, що. Кулі загинути, ніж від пасурів мутанта. Хоч поховають нормально. На базі. А вон тут. Що я бачив башню. Так, темніше этого. Усі артефакти, які з тих чи інших причин потрапили до вас у руки, мають бути без винятку передані штатному черговому співробітнику Енді Часу. Так, треба якось пліс. А, бачу дроболаз. Янський. І що, я тут не була. Так. Залізу, так? Табалазик є. Мабуть, що тисне. Подивимось. Все. Ну, а як мені трапити? Рапорти щодо аномальної псі-активності пишуться невідкладно. На ім'я Ти не нагнав. Бланк і приклад такого рапорту є в медичному блоці. Чо? А як? А, блядь. Я і уважність. Несумісні речі. Угу. Це я... Опа! Не люблю! Тут сюди запер. Ще вище. Гей, я це місце забив для себе. Дихається тут легше. Тільки нікому, добре? Я... Пат'я. Солдат Пат'я. Знизу повітря якесь задушливе і липке. Це через болото. Ніхто не помітив, що я тут 7-й раз поспіль чергую. Тож не привертай уваги, добре? О, Я нікому. точка Але і огляду. ти про мою точку мовчи. Так? Ви. Ці крани на затоні мені знайома локація. Так, точку ми зібрали, де ще? 130 метрів, десь туди. О, видно, диви, Енді час. Так, на столу. Немає, да, такої бульки? Рибанути. Зараз якраз доберемося до точки. Має стемніти. Можна буде йти за бутилкою. На село. Зачепити. На вечерю. Так, це мені треба за забор. Я вже бачу, що тут чи тут прилазив через забор. Оп-оп. Пищить, чи мені вдалося.
зомбак? Патий. Зомбак. Значить, тут сили випромінювання. Нікуди. Хай де воно? А, наверх. А дробалас я не замітив. Ще раз. Талон. Ага. Так. Плануємо останній. Флешка Кривенка з даних. Це дані повернути. Так, 20-та. Так, ну що, треба зберігатися. Йти. 100 метрів. Перегрузу немає. Так, ну що, треба біжати. Так, ну водиця. Треба якось її обійти. Я не впевнений, що тут. Ну, 20... Ні, 2 хвилини є. Так, а енергетики не... Букет, це його не втратить. Вау. Печера. Пока. О, дяри скільки. Це викид. А, це чисто схованка від викиду. Треба добити метрів. Яма. Мені подобається погода. За 200 метрів зроблю супереку. Деревушка какая. Метрів. Так. Піски. 20 метрів. Збереження. 21-15. В принципі, можна поки що підійти. Ого, тут пси випромінювання. Мандрівні вогні. Якщо буде дуже погано, псиблокатор прийме. Поки що нормально. Шукаємо появлення вогників. Або треба прийти саме о 20:00. Ніше о 22:00.
зберігся де? Де аномалії? Пункт. О, де працює. Рівні вогні. Детектор їх не ловить. Дамажуть? Тут мав бути десь камінь. Так, дамажуть. Фонарик не працює, прикол в тому, що. А якщо буханути? Ма? А якщо, наприклад, всі блокатор? Так. Ну, буде складно. Ніби. Доведеться лазити, шукати. Так, ну має бути якийсь орієнтир. Вони летять до мене? Куди вони летять? Так, ну мені здається, зв'язане це з тим місцем. Тут максимально темно, де ви стає. Ну. Карту він. Взагалі десь ось тут воно має бути. Компас також не працює. Так, камні, щось зв'язане з камінням. Де це не? Треба, мабуть, сюди. Треба йти на зустріч вогням. Треба було інструкцію детальніше почитати. Їду якусь камінь. О, знайшов. Знайшов. Рівна вода. Де вона була? Ось тут. Майже точно вгадав точку. Тепер треба звідси вибиратися. Якщо її випити. Так, давай. Радіозахист. 40 кілограмів. Написано
Один з легендарних видозмінених, випити її не вийде, але поки вона на поясі, і радіація менше діє, і рухатись якось легше. Лише ноги бувають заплітають. Вибіг. Круто. Ну нарешті! 129 кілограмів. Тепер можна тягати. І 70 тисяч. Якщо зайти знову. Нормальне поле. Темніє зразу в очах. Тобто ось той камінець на камінь треба орієнтуватися. Все, є. Можемо повертати. Так, а дивись, яка зараз година? Скільки діє аномалія? Вже 12:00, тобто як мінімум 20 до 00 аномалія активна. Полтергейст. Ні. А, я зрозумів, що це. Це, коротше, аномалія, яка реагує на артефакти. Якщо взяти всі артефакти, то воно не буде рухатися. Пече. Не було. Мабуть, швидше. Опа! Є сигнал. О, мені здається, воно тут. В системі печер. Упевнений на 200 тисяч. Я пірнаю. Адський розкол якийсь, диви. Це тіло. Охренеть. Пробігаюся і все. Ліра. Опа. Я не помиляюсь, це щось цінне. Де вона? Слабко-слабко, вага і попір кровотечі. Можна кров каменю замінити на ліру. Повибиратись.
зберігся прямо тут, так? Короче, треба вибрати. А, ну викинь. Просто є ще одне тіло. Вандал. Сашко вандал. Оп, на вихід. Па. І вийшов. А ну так. Піть тихенько. Маюся, там ще йдуть. Коротше, я помітив, якщо спрацює скрите вбивство, він ніж перевертає. Там. Спокуха, наче тихо. Зараз пограємо в пивцю. Сука, спалився. Він дивиться сюди. Не помітив. Ти? Треба все прошуршати. Прошуршав. Я як Рембо. Заходь, заходь. Твою мать. Кінець Рембо. Короче, я не знаю, скільки разів я вже тут здох. Короче, ніхрена не працює, сука, стелс. Ну ніякого стелсу. Бандеролька пішла! Навіть якщо з глушником когось з них вбиваю, все, вони мене палять. Диви, не можу їх. Коротше, бутилка, я так поняв, вона рандомно мені дає ефект оп'яніння. А якщо помилитися? О, ні. Погана ідея. Так, побіг я далі. А, мені. Далі.
Тільки це вогняна аномалія під нею. М-ка оця прикольна, в неї майже, ну, практично немає віддачі. Приціл крутий. Я скрін не зробив, так? Пхаючими вогнями. Мені тепер не треба артефакти не на вагу, мабуть краще, а на витривалість. Та де там, блять, можна перелізти? Так, його трішки хиле, чуєш, бутилкою. Так, це на якому воно? На третьому. На... Так, бутилка п'янить мене вона. Тоді G36... PP-36 була ось там. І ямі. Усі 3 звіти отримав. Будете сміятися, сталкере, але схоже, ви мали рацію. Ікар справді може бути під стороннім впливом. Дізнались, хто зрадник? Не зовсім. Зате знайшов дуже цікаве збурення псі-поля. І зовсім недалеко, у таборі. От тобі й розхвалена варта. Пам'ятаю, як Сенкевич розпинався, що його найнадійніша людина, Штерєв, усе перевірив і що загроза точно за межами табору. Ідіть за координатами. Я попрошу охорону вас пропустити. Якщо під Ікаром те, що я думаю, лишіть цей прилад там, де стоїть. Але обов'язково зніміть з нього показники. Понял, нормально вчені платять. Так, лампа і метал. Територію бункера Сатурн. Далеко? Так, ну чуєш, мені трішечки не подобається такий ефект бігати п'яним. А якщо бутилку Щось конкретне запакований... Не хімзавод, звичайно, але дещо теж є. У неї G36, здається, але зламана. Мені вона не подобається. Продам. Забігай. Так, а сумка на другу. Ну-ка. Ні. Рапорти щодо аномальної псі-активності пишуться невідкладно. На ім'я доктора Кривенко. І там Бланк і приклад такого 5 ранку, а зараз вже буде видніше. Так, це не потрібно.
Потрібне, це треба, це. А є щось? Витривалість. Витривалість. Я тут дивлюсь, витривалість, слабко, батарейка. Ага. То я можу там місць. Гравія. Взяти щось на витривалість. Пап. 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 Ау. Чекай, а що я тільки щойно зняв за артефакт? Той, що блокує радіацію. Радіозахист помірно я зняв. Сталкер тобі не друг, але вічливість і уважність – найкраща стратегія спілкування з ним. Так, а де воно? Куди мені бігти? О, це вхід у ці бульби круглі. Так, тут. Тепер можна нагрібати повніки. Так, є підвал. Проектор. Мабуть, я вийду через ту. Каром. Відкрити тунель під Ікаром. Ого. Треба знімати артефакти. Зараз тобі покажу цей прикол. Хочу за кістами відео, диви. Зараз буде на мене кидатися. Буде бити током. Диви. Знімаю. Зняв артефакти, диви. Вони будуть до мене йти. Ну, вона то мене шваркнула, але вона не буде... Чому? Такий хер паршовий. Мені нападає... Я ж зняв артефакти. А, це всі. А я всі блокатор вже використав. А ось все. Знищити всі маячок, не обов'язково оглянути ці маячок, обов'язково. Я можу його знищити. Відбивати перед доктором. Водяра. Так, ну це здається вихід.
Там здається є десь. Нікуди. Є. Це на вихід. Будиночок на березі моря. Березі. А давай бігаємо, чуєш? Дачника. Тільки дачника. Так, зона нікого не відпускає. Серега Зігмунд. Ну як, вийшло? Вибрався? Нічого не вийшло. Чому? Що сталося? Не впустила вона мене. Розумію, у зони є вхід, але нема виходу. Після всього пережитого тут всі відчують. Це ради одного КПК. Реально це все? Це... Ну ладно. Я щось помітив, ця М-ка слабкувата проти монстрів. Знову забора бігати. Оп. Оп. Течки. Туалет. Тому норми гігієни розташування залишаються без змін. Але у зв'язку з обставинами допускається графік скорочення відпочинку. Готовий ковбас. Це під час складання розкладу чергувань та патрулів. Мест. Підсінного.
Прибрати зброю. Вчора Хотєєв викликає, всовує в руки ганчірку і такий «Угалюн, швидко!» Заходжу, там так. А оця бульба здорова. Вона таки закрить? Окей. О. Певно. Певно. Які з тих чи інших причин потрапили до вас у руки, мають бути безвинні передані штату співробітнику Енді Часу. Де оці двері? Не відчиняються, а ті не відчиняються. А, я їх всіх. Чергування в Енді Часі – привілей. Він вимагає від кожного бійця високої кваліфікації та самопожертви. Бачить, підпільця зелена також. Зелена полоска, тобто в той момент, коли починається збільшення втрата витривалості. Рахунок того, що у нас збільшиться максимальний переносив. Вдало сходили. Відносно. Знайшов дивний прилад. Як я й думав. Це компактний псі-маяк, друже мій. Стара технологія моноліту, але зі свіжими модифікаціями. Його переробили. Як? На перший погляд бачу, що знизили потужність, зате значно розширили діапазон. А ще той, хто вносив модифікації, точно знав, що робить. Треба внести корективи в попередні Я не розрахунки. подивився, хто там був. Щось іще, сталкере? І звідки тут взявся псі-маяк? А звідки речі беруться? Їх приносять. Конкретно цю, якщо вірити сигнатурам, які я з вашою допомогою зумів щитати, приніс лейтенант Штерів. Той самий, що перевіряв підземелля за наказом Сенкевича. Ох, і весела в нього буде розмова з Коршуновим. Давай уже до суті. Суть дуже проста. Всі сигнатура лейтенанта Штерєва майже ідентична тій, яку ми бачили в колишніх монолітівців. Можете собі таке уявити? Кваліфікації та самопожертви. З варти в моноліт? Як це можливо? Не в моноліт, звісно, його давно нема. Але явно під чийсь вплив. Якщо Штерєва візьмуть живим, я точно зрозумію, під чий саме. Є, так би мовити, методи. Ви знаєте, де зараз лейтенант? Можу спробувати вгадати. Станція Ехо, де мої колеги займаються схожими дослідженнями, нещодавно вловила цікаву сигнатуру. Я раніше не звернув на це увагу, бо хто знає, який непотріб по болотах вештається. А тепер знаю, хто конкретно. Добре, що експедиції Індічазу завжди супроводжує охорона. Гадаю, вашого Штерєва скоро затримають, тому ви поквапилися. Станцію Ехо, де агента Фауст. Де наш?
порушень. Щось конкретне шукаєш? М? Ага, досить удачно. Забігай. Добре. Так, де це знаходиться? Це ехо. Ага. Ехо. Далеко. Це так. Ну, сюди. Сюди, мабуть, ми підемо вже наступний. Це болото. Це майже на болотах. А ні, болото усе. Солдати варти. Це затон корабель. Диво, так піду через затон, через корабель. Так, мабуть, підемо. До серії підемо на затон, сюди на корабель. А, тут є диви, сержант Єремєєв, у нього є завдання для нас. Так, тоді на цьому будемо закінчуватись. Йдемо далі по сюжету на базу. Можливо, зайдемо до техніка до Єремєєва, подивимося, яке додаткове завдання він пропонує нам, та підемо далі. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, подобайки, коментуйте, до наступного.